Уару – рибки, що наче створені для видового акваріуму. Їхній переливчастий окрас може прикрасити собою будь-яку водойму. Цихліди уару підходять для утримування із різноманітними родичами, адже це доволі мирний вид. Ця рибка родом із Амазонки, живе вона там в верхніх і нижніх слоях водички, розбиваються вони на пари в дитинстві. Довольно яркая і красива представитель сімейства цихлідових, виростає до 30 см, в акваріумах намного менше, до 15-12 см. Дуже любить обідати рослинність і питається предпочтительним рослинним кормом, але з додатком живого. У нашому акваріумі уару сидить разом із великою компанією. Втім, усі рибки, хоч і є доволі крупними представниками своїх видів, одне одному не заважають. Это аквариум 500 литров, сито там со стронотусами, сараванной, сореноком и парчевым альбиносиком. Как бы, в принципе, она из цихлидовых, она очень мирная и может мирно существовать с дискусами и со скаляриями даже. В сообществе они ведут себя абсолютно мирно, они ни на кого не нападают, как бы держатся группой, ну и довольно интересный выбор для аквариумистов. Годують уару в основному рослинним кормом із додаванням великої кількості спіруліни, а також живими кормами. Не слід забувати, що перед вами все ж таки цихліда, яка так чи інакше, а потребує велику кількість білка. Рослини для акваріуму, враховуючи пристрасть уару до них, прийдеться обирати ретельно. Такі жорсткі рослини, як криптокаріна, там, бальбіда, зможуть нормально существувати. А так мелкі, там, перистолісник, рогорісник, вона буде з'їдати, тобто, дуже швидко. Також багато советують кормити її не тільки сухим кормом, але й також рвати одуванчики, наприклад, і різні листя, просто вішати їх в акваріум, і вона їх буде з удовольствием кушати. Окрім доброї годівлі, уару, як і будь-яка цихліда, потребує великого об'єму, гарної фільтрації та аерації. Температура должна быть около 23-27 градусов. Но на этом аквариуме они занимают недоминирующее положение, то есть там более доминируют оренокские сомы, астронотусы, как бы, то есть там араванна держится в верхних слоях воды, она им вообще не мешает. Ну так их может гонять только оренок и вот эти астронотусы. Уару, як і всі цихліди, доволі інтелектуальна рибка, що добре знає, хто її годує. Это цихлидовые, они практически все очень хорошо привыкают к хозяину, но не привыкают, можно сказать, не только к хозяину, а столько к тому человеку, который их будет кормить, как бы. Независимо от того, будет это хозяин или какой-нибудь другой человек, который приходит просто в гости кормит их, как бы. Що ж, маленька компанія сподівається, що вам рибка уару сподобалась так само, як і нам. Тільки пам'ятайте, що для того, аби ці рибки почувалися у вашому акваріумі добре, потрібно буде встановити декілька укриттів, де уару могли б почувати себе як вдома, серед звичних корях та коренів. Інакше ви ризикуєте отримати неврівноважених та нервових рибок, що, погодьтеся, приноситимуть мало радості, ніж повільні та врівноважені красення.